Весняну хвилю малих грантів розпочато. У платформі «Тепле місто» оголосили початок нового конкурсу підтримки прогресивних ініціатив. Свої проєкти щодо розвитку Івано-Франківської ОТГ мешканці можуть подавати до кінця місяця. Потім експертна комісія обере найкращих, а платформа профінансує 90% вартості ідеї. На весняну хвилю організатори виділили 120 тисяч гривень. На один проект можна отримати 20 тисяч гривень, але варто розуміти, що від загального бюджету проекту 10% це повинен бути власний внесок. Тут не завжди йде мова про суми, які залучені. Це може бути власний час, додаткові партнерства та ресурси. Часто так буває, що комісія може врізати бюджет або може внести зміни до проекту, якщо вважає, що кошти недоцільно використовуються, або можна використати в іншому форматі. Ідеї, кажуть координатори програми, можуть бути різні. Стала мобільність, розвиток прогресивного підприємництва, освіти, екологія, енергоефективність, спорт. Єдине, що на конкурс не можна подавати, то це комерційні, релігійні чи політичні проєкти. Запровадили цьогоріч і новинку. Цьогоріч ми запровадили таку категорію, де можна податися на 10 тисяч гривень. Тут трішки легші критерії оцінювання, тому що ми прогнозуємо, що на цю категорію подаються люди, які не мають досвіду в реалізації проєктів. Тобто, зазвичай, це можуть бути люди, які тільки хочуть зробити свою громадську організацію, або вже ініціативи, які вкотре щось організовують. Це можуть бути студентське самоврядування, учнівське самоврядування, старшокласники під проводом, наприклад, своїх педагог-організаторів. Критерії трішки інші, це така змога людям спробувати, що ж це реалізувати проєкт, як це зробити зміни своїми руками, і далі вони вже зможуть подаватися на більші суми чи подаватися на інші більші грантові конкурси. Заявки на весняну грантову хвилю прийматимуть до 28 лютого, а переможців оголосять 15 березня. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.